Атака на російський Оскольсько-електрометеорологійний комбінат відчутна для ворога. Про це заявив представник української розвідки Андрій Юсов. Водночас він не підтвердив і не спростував інформацію, що до цього причетне саме ГУР. Ударом безпілотника 1 липня поряд знеструмило електропідстанції, через що на підприємстві зупинилися електродугові печі. Мова йде про крупний, значний для ворога об'єкт саме військово-промислового комплексу. Тому що з основними замовниками цього комбінату були військові підприємства, які зараз працюють на російську агресію проти України. Виготовляють бронь, виготовляють автотранспорт, виготовляють бронетехніку, і, зокрема, КАМАЗ, зокрема, ГАЗ, УАЗ. Тобто це все робилося, власне, для російського ВПК, щоб не було ілюзій, мова йде саме про військовий об'єкт. І так, він для ворога має серйозне значення, і те, що сьогодні він виведений з ладу і серйозно пошкоджений, це відчутно для російського агресора, і цілком закономірно, що подібні акції відбуваються.